Тож, як рятується бізнес від блекаутів? Як він перебудовує свою діяльність? Ну, перш за все, дуже, так би мовити, легко будувати цю діяльність, це тим, хто сьогодні має генератори. Є така інформація, що багато закладів громадського харчування, вони скоротили режим роботи. Вони дещо переглянули свої меню для того, щоб із них виключити ті страви, на які потребується певна кількість енергоємки такі, і більше готують холодних закусок. Ну, а якщо є генератор, то це вже безумовно вихід. От, звичайно, не всі можуть собі дозволити закупити, тому що ціни надзвичайно високі, і не тільки генераторів, а й інших всіляких приладів, які дають, так би мовити, автономне енергоживлення. Але, тим не менш, це дуже от властиво, що українці так швидко переорієнтувалися. Деякі експерти стверджують, що використання от таких от генераторів набагато здорожчують собівартість продукції, тому оскільки десь у 4-5 разів збільшується якби вартість цієї енергії для підприємця. То як ви вважаєте, який відсоток собівартості все-таки додасть оці от необхідність застосування таких генераторів в роботі? Ну, безумовно, розумієте, тому що якщо генератор, скажімо, там коштує, ну, я не знаю, там 50-60 тисяч, я бачив такі ціни, ну, в залежності, різні, да, дивлячись від потужності. Того, якщо митні всі ці платежі, поки не було цих пільг, так само підприємець заплатив. Якщо він купує відповідно там бензин чи там дизельне паливо, на чому той генератор, все це ж він собі не буде робити в збиток. Тобто все це, так чи інакше, воно буде лягати на собівартість продукції. Мені важко сказати, в що це буде виливатися, але те, що буде здорожчання тієї чи іншої продукції, вартості робіт, вартості послуг, то це однозначно, оскільки бізнес, ми ж розуміємо, що він собі на збиток не буде працювати, тим більше я повинен сказати, що і так, починаючи з 24 лютого, більшість бізнесу зробила надзвичайно багато, як волонтери. Вони купували і різне обладнання, і одяг, і не кажучи вже про їжу, про воду, яку відправляли в різні регіони. Тому, звичайно, ну що ж, будемо миритися з цим. Головне, щоб не було, знаєте, так, щоб не здирали три шкури, значить, із того ж покупця чи з того клієнта, а все-таки, щоб це було порозумно.